На Піренейському півострові горять ліси. У Португалії кілька десятків загиблих. В Іспанії більше як 100 займань. Про це та інше дивіться далі в огляді. Щонайменше 27 людей загинуло, 50 поранено через лісові пожежі в Португалії. Про це повідомляє місцева служба цивільної оборони. Пожежники зафіксували майже 150 загорянь, 32 з них на значній площі. Найбільші займання у провінціях Коїмбра, Каштелу-Бранку, Візеу та Гуарда. Для ліквідації пожеж залучено більше 5000 пожежників. Рятувальники повідомляють, через високу температуру, це більше 36 градусів, градусів за Цельсієм, можливі нові загоряння. Горить і в сусідній Іспанії. Там, в провінції Галісія, пожежники зафіксували більше сотні пожеж. Від стихії загинуло щонайменше 3 людини. Усі смерті сталися поруч з португальським кордоном. Пожежі складно загасити через сильний вітер, кажуть рятувальники. Зараз вогонь підступив до міста Віго, одного з найбільших у Галіції. Ураган Офелія прийшов до Ірландії. За інформацією місцевого центру дослідження погоди, на півдні острову вже сталося кілька селей. Сила вітру сягає 130 км на годину. Влада призначила урагану червоний – найвищий рівень небезпеки. Для ліквідації наслідків негоди залучають армію. За прогнозами метеорологів, ураган досягне Північної Ірландії та Великої Британії вже вночі. До 40 збільшилася кількість загиблих у лісових пожежах в Каліфорнії. Горить на півночі штату. Тривають пошукові роботи. Пожежники під завалами будинків шукають тих, хто вижив. У найбільш постраждали від стихії округ Сонома. Вже повертаються люди, яких евакуювали минулого тижня. За підрахунками влади Каліфорнії, пожежа знищила більше 5700 будівель. Загалом площа вигорілого більша за Нью-Йорк. Сергій Куляс, новини на першому.